Всі бюлетені пораховано. Центр виборчкому працював 100% протоколів. Остання барикада, саме Обухівський виборчий округ, здалась. За результатами першого туру впевнено лідирує Володимир Зеленський. За нього проголосували понад 5 мільйонів 700 тисяч українців. Це більше 30% виборців. Слідом йде чинний гарант. У Петра Порошенка відставання майже у 3 мільйони голосів, близько 16%. Саме ці два кандидати продовжать боротьбу у другому турі президентської гонки, який попередньо запланований на 21 квітня. Втім, про остаточні результати навіть цього етапу говорити зарано. У ЦВК чекають на решту протоколів з мокрими печатками. Наразі до столиці документи привезли вже більше половини виборчих округів. Відтак, маємо надію, що до кінця тижня процедуру таки завершать.